Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми дочекалися нарешті другий випуск «Трактори світу». Це у нас трактор Deutz D8005A 66-го року. Він тут запакований в нас з журнальчиком. Зараз я його розпакую. Подивимось, що так воно є. Тому журнальчик. Ось журнальчик. Трактор в блістері та в боксі. Ось він такий. Пишеш «Ебуцін Франція», «Хачет», такий він згори. В журналі цей трактор намальований, фотографія з кабіною, а тут він без кабіни. Давайте швиденько журнальчик глянемо, що тут пише. Швиденько. Параметри там основні. Я розумію, це трактор німецький, бо пише Кьольн. Які вони різні були модифікації, ось такий. Торовельний трактор, ось такий. Тут пише всі технічні дані є. 67-67 роки, максимальна швидкість 26,5 км за годину. Повітряне охолодження, потужність 80 конячих сил. Повний привід в нього. Маса порожнього 4 тонни 320 кг. Ось такі досить цікаві фотографії. Це трошки історії. Про німецькі заводи, там винахідників, двигунів. Ось такі всякі історичні дані ще. Deutz, емблема цього трактора. Наступний нам обіцяють ось такий трактор Avance Allsweg Bulldog. Ну, на вигляд досить гарний, будемо чекати його з нетерпінням. А зараз я поки розпакую цей трактор, вийму його з блістера та з боксу і подивимось ближче. Так, я ось його розпакував, зняв з підставочки. Мене враз взяла якість, дуже гарна якість. Порівняно з автолегендами на рівень вище. Ніяких тобі ні підтікань фарби, ні клею. Все на місці. І дуже гарне обведення, все дуже гарно. Давайте спереду глянемо. Фари йдуть окремими детальками. Газовивідна труба з глушником. На двигуні окрема деталька. Колеса крутяться прекрасно, шини гумові. Сам капот, тут двигун, зверху корпус металевий, а двигун пластмаса йде, і ці задні болотники, це все пластмаса. Вона навіть
Так гарно пророблений двигун, видно всі ті трубочки, що паливо йде. Це дуже гарно видно. Ну і тут з цього боку так само. Бачите, як гарно зроблено. Тут профарбовані всередині в кабіні спідометр, тахометр, ті решта всі пристрої, які є профарбовані. Кермо, сидіння чорне. І ті ручки перемикання передач також чорне. Тут ззаду є причіпний пристрій і всякі і приспособи для начіпання різних сільськогосподарських речей. Знизу переднє місце видно. Бачите, кардан профарбований в жовтий колір, який йде до переднього моста. Тут написаний масштаб 1 до 43 і назва трактора Deutz D8005A. І тут підніжки, щоб сідати на місце водія, ось тут. Тут гарно якісно зроблений. На болотниках стопи, повороти і габарити пластмасові. Вони разом вилиті з болотниками, з захистом коліс, тільки профарбовані. Ось. Дуже гарний трактор, якісно зроблений дуже, мені сподобався. Так, будемо чекати наступного трактора. Давайте подивимось ближче. Дякую за увагу. Сьогодні на огляді був трактор з журнальної серії «Трактори світу» Deutz D8005A. До зустрічі. Are you listening? Damn. Yeah. Yeah.